Черговий інформаційний випуск четверга вже в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Про головні події на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук. Доброго дня. 20 працівників Городоцького молочно-консервного комбінату вийшли сьогодні на акцію протесту. Вони вимагали від керівництва підприємства виплатити їм заборговану заробітну плату. Чи задовольнили вимоги протестувальників, розповість Юрій Курочка. Працівники Городоцького молочно-консервного комбінату вийшли на мітинг. Під стінами підприємства вимагають виплатити зарплату. Десь якесь право є, якийсь закон є, щоб нам допомогти. Ну ти що, мерові? Мер не має права. Мер ніхто не має права. Ну ніхто, ну а як ніхто? Варщиці Городоцького молочно-консервного комбінату Наталі Стець заборгували 2 тисячі гривень заробітної плати. Зарплати немає. То ж там кожної діти є, внуки, правнуки, треба хліба купити, до хліба. Як люди мають вижити в такій ситуації? Зарплату людям віддають частинами, каже працівниця підприємства Валентина Наройська. Мені віддали 400 і 200, а мені ще віддали 3600. І вони говорять, що по 200 гривень прийдіть після праздників, ми знов дамо. Скажіть, будь ласка, скільки я маю ще ходити по 200 гривень, щоб я вибрала 3600? На заводі працювало приблизно 130 людей, і ці люди зарплату не отримують частково за січень, лютень і частково за березень. І обіцянки ми чуємо на протязі вже п'ятий місяць. Городоцький молочно-консервний комбінат побудували у 1957 році. У 2012-му він увійшов до складу ТОВ «Мілкворд», юридична адреса якого зареєстрована в Києві. З березня цього року підприємство призупинило свою роботу. Про суму боргу, причини заборгованості та коли вона буде погашена, ми намагалися дізнатися у представника власника підприємства Володимира Мошкаренко. Втім, його телефон не відповідав. За словами заступника Городоцького міського голови Олени Матвійцевої, зараз міська влада шукає інвесторів, щоб відновити роботу підприємства. Мова йшла навіть про те, щоб продали власники цей завод і знайти інвестора. Знайшли були інвестора, не одного, але представники від інвесторів приїздили, побачили, що завод наразі є досить енергозатратний, там є кредит великий і відмовилися. Працівники ж, котрим заборгували зарплати, збираються звертатися до суду. Юрій Курочка, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». 100 різнобарвних ірисів та 250 чорнобривців висадили сьогодні на алеї Героїв Небесної Сотні в селі Олишин Хмельницького району. Організували акцію волонтери Всеукраїнської громадської організації «Дія» у Хмельницькій області. Приєдналися до висаджування квітів учні двох шкіл, а також військові. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Так сьогодні розпочали акцію із висаджування дерев на алеї Героїв Небесної Сотні в селі Олишин Хмельницького району. Анастасія Каплун навчається у місцевій школі. Разом з однокласниками долучились до акції. Одразу, як почули про неї, захотіли прийти сюди і допомогти, щоб всі мешканці нашого села і учні нашої школи приходили сюди, і це нагадувало їм про Небесну Сотню і героїв, які загинули, захищаючи нас. Військовий Богдан Гурський представляє частину, що дислокується у Грузевиці Хмельницького району. Чоловік каже, у подібній акції участь бере вперше. Це пам'ять не загиблим Небесній Сотні, об'єднує всіх да, патріотів наших, нашої от рідної неньки землі. Таку акцію у селі Олишин започаткували минулого року. Тут висадили 187 дерев. Це бузок, калина та горобина. Цього року вирішили доповнити алею квітами. 100 корчів і рисів, не всіх кольорів, але ми будемо потихеньку додати і додати. Будуть і козарики, і буде і льонок. І ми хочемо навколо пам'ятного знаку висадити таким прапором України. І сьогодні буде саме головне висаджена материнська квітка – це чорнобривці. Де сапа? Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр».
17 травня у Хмельницькому відзначатимуть День вишиванки. Захід відбудеться у 4 локаціях обласного центру, повідомила його координаторка Анастасія Козак. Це майданчик поблизу кінотеатру імені Шевченка, територія міського перинатального центру, Майдан Незалежності та стадіон Хмельницького національного університету. Планується флешмоб «Подільський орнамент». Хочемо в 2 етапи відтворити і на фотофіксацію, і на відеофіксацію. Ну, трішечки такий географічний орнамент нашої області. Далі буде в центрі міста відбуватися для школярів перших четвертих класів такий невеличкий конкурс краси «Міні пан та пані вишиваночка» біля кінотеатру Шевченка. Ну і на вечір чекаємо усіх на стадіоні Хмельницького національного університету. Там безкоштовно покажемо кінострічку «Сторожова застава». Орієнтовно це десь буде початок 8:30-9 годинка. 42 спортсмени з Хмельниччини віком до 18 років готуються до чемпіонату України з рукопашного бою. Із них, за підсумками цьогорічних змагань, 22 увійшли до першого складу збірної області. Решта 20 юнаків і дівчат також поїдуть на чемпіонат України, але в другому складі. Всеукраїнські змагання відбудуться 10-12 травня в Києві. Як готуються бійці до національних стартів, бачила Світлана Поробок. Зараз бій на один удар. Бій на два удари з кожним, має бути 10 атак. Тобто, я наношу два удари, ти наносиш два. Раз, два. Я наношу два. Пішов. Па-па-па-па. Висиш, висиш. Хоп-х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 оп
і 3 години вечірня. Зараз спортсмени відпрацьовують рукопаш за версією «Легкий контакт». Увечері на них чекає ще 3 години відпрацювання версії «Дозований контакт». Встали, встали, встали. По зв'язку йде наступний. Наразі я готую дітей по легкому контакті. Це от зараз от діти демонструють. Заняття проходять 8 днів. Вони займаються кожного дня з легкого контакту по 3 години, кожен ранок. Ввечері 3 години по дозованому контакту. Це в нас основний тренер Гарі Миколаєвич. Навчально-тренувальний збір організували для спортсменів Хмельницького, Старокостянтинова та Летичівського району. Школярка з Меджибожа Любов Чорна займається рукопашним боєм рік. Дівчина каже, рукопаш вибрала свідомо. Як себе захистити і так в подальшому житті знадобиться. Юнак зі Старокостянтинова Ігор Ляшук каже, в своїй спортивній школі не зміг би підготуватися краще. Тут більше людей і всі сильніші за нас, і ми так стоїмо з ними і тренуємося. Тренування, каже тренер-інструктор школи «Самсон Право» Вероніка Осідлевич, інтенсивні. Вони стараються, виходять з залу мокрі, скажімо так, в обід відпочивають, видно, замучені, але я за результат зможу сказати лише після чемпіонату України. Важкі, дуже важкі. Крім відпрацювання техніки рукопашу, спортсмени ще мають тренування з легкоатлетичного кросу, силових вправ, гімнастики, всього того, що потрібно у процесі підготовки до змагань. Добре, побіжав. Встретив. Чемпіонат України відбуватиметься за 4 версіями рукопашного бою: сутички за правилами легкого та дозованого контакту, а також ката зі зброєю та без неї. Техніки усіх 4 версій спортсмени мають встигнути опанувати за тиждень. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. На цьому наш випуск завершено. Ще більше новин розповімо у підсумковому інформаційному випуску о 19:00. Не пропустіть.